З грядки та з дерева до столу. Осінь приносить багато корисних та смачних дарів. На прилавках овочевого базару – суцільний вітамінний бум. Хтось купує свіжі овочі. Бурячок на борщ купуєте? Ні, на шубку. А ще хмельничанам до вподоби сезонні фрукти. Крім звичних яблук та груш, на прилавках розмістились і екзотичні гості. Знайомтесь. Колір – зелений. Місце народження – Азербайджан. Місце знаходження – овочевий ринок. Ім'я – Фейхоа. Цей чудо-фрукт можна знайти на базарі восени лише протягом кількох тижнів. Беруть, щоб лічити зоб, серце. Це її треба от сезону. Бо ще от 2 недільки і все, її вже більше не буде. Дуже багато йоду. Що нам зараз не вистачає? Продавчиня каже, хмельничани полюбляють незвичайний фрукт за його лікувальні властивості. Купують його, вже знають про нього і питаються. От як не було, то вже питалися, чи це було. Бо неї хорошо щитовідку. Пані Олена намагається не пропускати сезон фейхоа. Цей фрукт полюбляють і її внуки. Постоянно беремо, дуже вкусно. Кажуть, що вона дуже корисна. Дуже полезна. Дуже полезна. Йоду, 1 на 2 йоду. Здесь прямо йде кладезь вітамінів, тому дуже полезно. Ціна за кілограм чудо-фрукту немала – 40-50 гривень за кілограм. Втім, хмельничан це не лякає. Купуємо вітамінчик і ми. Основне багатство фейхоа – йод, за кількістю якого цей фрукт може змагатись з рибою та іншими дарами моря. На цьому корисні властивості фейхоа не закінчуються. Його плоди багаті вітаміном С. Дивну назву фрукту підтверджує не менш дивний смак. Фейхоа нагадує щось середнє між полуницею і ківі. Якщо не любите терпкість, можна посипати зверху цукром. Є й інші рецепти створення вітамінної бомби. Ними діляться продавці. Її можна зараз отак таки взяти, оце відрізати, помити і їсти. А щоб зберегти її на зиму, то перетирають з медом 1 до 1 або сахаром. А ще на овочевому ринку уже розпочався сезон гранатів і хурми. Тому підживлюйте свій організм натуральними, а головне – смачними фруктами, а не пігулками. Не пропустіть вітамінний вибух. Насолоджуйтесь дарами осені, які дарують здоров'я. Юлія Фоміних, Володимир Вінцкевич, Артур Літинський. Новини ТВ7+.